Під час тижня моди в Парижі французький Дім Ів Сен-Лоран назвав ім'я свого нового амбасадора, який буде представляти косметичні новинки бренду. Обличчям Ів Сен-Лоран б'юті стала 17-річна Кая Гербер, яка кілька днів тому брала участь в показі бренду біля підніжжя Ейфелевої вежі. Новий контракт став черговою сходинкою стрімкої кар'єри дочки Сінді Кроуфорд у модельному бізнесі. Кая вперше знялася у рекламі в 10 років, а в 14 разом з мамою з'явилася на обкладинці Vogue. Згодом на юну модель посипалися пропозиції від Александр Вонг, Міу Міу і Марк Джейкобс. А в 2017 році вона дебютувала на тижні моди. Зараз Кая у захваті від майбутньої роботи за Сен-Лоран. Її перша рекламна кампанія стартує в січні. Кая представить помаду Rouge Volume Shine. Також вона з'явиться у рекламі лінійки Touch Eclat.